Пан Віталій – доброволець, на фронт пішов ще 14-го року. Перебував на Донецькому напрямку. На початку повномасштабної захищав Маріуполь. Але 20 травня 2022-го вийшов із Азовсталі та потрапив у полон. Останні рідні чули його голос за годину до цього. Він, коли виходив, він сказав, придивляйся так, як русські все знімали їх вихід з Азовсталі. Я бачила наших тільки військових. Русські, які обіскивають їх, і він мені сказав, придивляйся на відео, якщо ти мене побачиш, значить я живий. Але, на жаль, в той день я його не побачила на відео, його ніде не було. А потім тиша. У жовтні 22-го соцмережами шириться відео допитів чоловіка. В квітні відео називається «Твари Зеленського». І на тому відео я свого чоловіка побачила в жахливому стані. На ньому були побої. Видно було і ці побої, вони були, і голова в нього вся побита була, і шрами на лице, яких раніше не було. Це було друге відео. І третє відео вийшло в вересні. Останнє відео з суду – 24 роки ув'язнення. Такий вирок пану Віталію винесли окупанти. Завершення яких преступлень ви обвиняєтесь? Обвиняюся в нарушенні ведення бою проти мирного населення. Але опускати руки пані Ганна не планує через мирні акції. Вона та інші рідні військовополонених намагаються повернути захисників додому. На пікети жінка ходить не сама, а разом із дітьми. Я думаю, що якщо я буду ходити на ці акції, то його вистріше обміняє. Я дуже сумую за ним, і мені його дуже не вистачає. Я його дуже кохаю і хочу, щоб він швидше повернувся додому. Олександр – не рідний син військового, але відносини у них чудові, розповідає юнак та додає, пана Віталія йому дуже не вистачає. Було дуже жалко, я переживав, волнувався за нього, тому що він мені за ті роки, що ми прожили, став як рідним. Дуже переживав. Не вистачає. 100% не вистачає. Мені, Даші, мамі, усім. Після повернення чоловіка з полону пані Ганна мріє з ним обвінчатися, розповідає подруга родини. І наскільки це тайно зробити, щоб були я зі своїм чоловіком і вони. І все. Робити таке таїнство, вінчання. Тому що, мабуть, саме ця ситуація, яка склалася, війна, вона зрозуміла, наскільки він їй дорог, наскільки вона його кохає. А коли це буде – невідомо. Тож поки родина живе лише надіями та теплими спогадами про чоловіка, друга та батька. Мій тато – герой. Антоніна Чайко та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».